Пане Олександре, ще така інформація з'явилася. Як ви її прокоментуєте, що російські військові перейшли кордон у Чернігівській області? Радіо «Свобода» вдалося встановити геолокацію двох російських солдатів, які входять на українську територію цієї області, ймовірно, у складі більшої групи. Ну і також повідомляється, що вони встановили російський прапор на мосту через річку Суддю у районі прикордонного населеного пункту Грем'яч. Раніше про це і самі російські військовослужбовці повідомляли про те, що вони нібито як зайшли на територію саме в Чернігівській області і встановили там російські прапори. Зет-воєнкори вихвалялися цим. Що це означає? Ну, що завтра Чернігів візьмуть. Це дуже просто насправді. Ну, слухайте, ну, це диверсійна розвідувальна група невеликої кількості, обмеженого функціоналу. Там що, є танки? Там що, є ББМ? Там є повноцінне ударне угруповання? Ні, цього нема. Ну от вони зайшли, поставили свої ці ось ганчірки трикольорові і з цього роблять хайп. Насправді. Ну хайп спробують суджу відбити. Давайте з цього почнемо. А не займаються якимись перформансами вздовж кордону між Росією та Україною. У нас є сіра зона. Це завжди відбувалося. Вздовж цього нашого кордону діють диверсійно-розвідувальні групи обмеженого функціоналу. Тільки в нас нема цього фетішу прийти і там десь свій прапор встановити в Брянській області чи десь там в Білгородській області, хоча ці диверсійні дії постійно відбуваються. У росіян це фетіш, вони усюди повинні повісити ось цю свою шкарпетку. Ну добре, окей, хай вішують. Що там, завтра ці два високоінтелектуальних представника російської нації підуть на Чернігів штурм? Ні. Вони будуть знищені дуже швидко. До речі, так само відбувалося і в тій самій Сумській області, де зараз частково під контролем знаходиться сили оборони Тьоткино, а в районі Тьоткино, в принципі, російський, ну, як російський, не зовсім російський Ахмат намагався заходити на територію Сумської області. І цим також вихвалятися, усюди демонструвати ці свої ганчірки трикольорові. Тому давайте ж про щось більш серйозне. От, до речі, про частину Курської області зет-блогери зараз скаржаться про те, що військове командування бреше про ситуацію в Курській області. Російські пропагандисти, такі як Подоляка і Федоров, звинуватили військове командування у написанні липових звітів, а також у непідготовлених проривах у Курській області. Вони, мовляв, обурюються, чому не проводиться належна розвідка місцевості, розмінування і інші необхідні заходи, доки воїни російської армії будуть на легких БТРах їхати на міни. Ось так запитують у військового командування зет-воєнкори. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а з якими реально проблемами окупанти там зіштовхуються, оскільки була інформація, що Путін дав вказівку до інавгурації Трампа повернути під контроль ці частини Курської області? Ну, Путін дає багато вказівок, але єдина вказівка – це привезти йому цю його гімнастку на вихідні, і з цим вони можуть впоратись. А от звільнити Курську область, як вони собі це намагаються до інаугурації Трампа, навряд чи їм вдасться. До речі, всі ці претензії, які роблять російські воєнкори, вони з одного боку дійсно правильні, з іншого боку вони демонструють, наскільки вони, ну, скажімо так, зав'язли та занурились в свою власну пропаганду. Справа в тому, що ці воєнкори свого часу заявляли, що саме російська армія, вона досить потужна така, і в неї є потенціал для захоплення більшої частини України, а зараз вони заявляють про те, що їм не вистачає ресурсів для розмінування. Це правда, але не зовсім так, як вони преподносять. Вони це роблять, нібито не проводиться відповідних заходів для розмінування. А чого їх не проводиться? Найголовніше. А тому, що на третій рік повномасштабної війни проти України у Росії інженерні війська, які відповідають відповідно також за розмінування території, вони зазнали настільки великих втрат, що дійсно не можуть проводити розмінування. Саме цієї техніки по розмінуванню та навіть штатної комплектації бронетехніки
протимінними тралами, як варіант, не вистачає. Це великий дефіцит. Це дуже дефіцитна річ. Протимінний трал будь-якого типу, навіть ножового, найпримітивнішого. І тому це дійсно правда, що їм доводиться розміновувати території, які контролюються українськими силами в Курській області, ну, скажімо так, своєю власною технікою. Якийсь там БТР на самому початку колони відправляється, ну, вони всі суїцидники. Це правда. Далі це вже як пощастить. І те, що вони там говорять про незлагодженість, непідготовлені дії, несплановані дії щодо звільнення Курської області, це 50% правди, 50% маніпуляції, тому що російські війська, вони окрім цього іншого, не тільки мають проблематику з дефіцитом штатною комплектацією своїх військ тією чи іншою номенклатурою техніки, вони продовжують демонструвати своє невміння функціонувати в умовах маневреної війни. А саме в Курській області найбільш ефективно використовується саме така тактика. І у росіян нема на сьогодні жодної перспективи повністю повернути під свій контроль Курську область до кінця цього року. Так, вони будуть мати деякі територіальні просування, вони в деяких локаціях зможуть закріпитися, але загально, ну, говоримо так, Суджа, яка є районним центром Суджанського району в Курській області, вона до кінця цього року не буде під контролем російських окупаційних військ. Це вже зрозуміло. І тому, в принципі, для них це відбувається ось такий злам сприйняття загальної ситуації. Я не здивуюсь, що хтось з цих воєнкорів найближчим часом вже буде відбувати строки в колонії суворого режиму. Як зараз змінюється, до речі, ситуація біля Курахового? Як далеко ворог від міста? Та чи є можливості, скажімо так, переламати ситуацію на користь Сил оборони? Ну, в принципі, росіяни вже в місті, а недалеко від нього. Вони вже знаходяться на східних околицях міста, в межах вулиці Шахтарської та Степної. Вони прорвалися туди на цьому тижні вздовж траси 0510, це Запорізький проспект самому Курахову. Тому вони недалеко від нього. Вони намагаються його ще охопити з півночі, це Кураховське водосховище, а також з півдня, це через річку Сухі Яли, яка є основним з півдня бар'єром рельєфно-ландшафтним для просування російських окупаційних військ. А також вони намагаються перерізати 0510 ще на південь від Курахове в районі села Дальні. Село Дальні частково знаходиться зараз під контролем російських окупантів, і тому найближчим часом вони дійсно зможуть перерізати 0510. Ситуація дуже складна. І, скажімо так, ми зараз Курахова не повинні якісь там ілюзії ретранслювати в маси чи фантазії по Курахову. У нас все должно бути більш-менш, але повинно воно бути таким реалістичним. А Курахова реалістично виглядає як м'ясорубка для росіян, в першу чергу. Не місто, яке ми можемо утримати і будемо його тримати як якусь дуже потужну фортецю, ні. Курахово – це в першу чергу черговий населений пункт, який повинен загальмувати просування росіян, максимально виснажити їх, щоб вони до кінця цього року не мали можливості сформувати відповідні на південному фланзі умови для просування на Покровськ, для розпочатку наступу на Покровськ. Якщо вони в цьому році не розпочнуть наступ на Покровськ, це можна вважати, що є основним здобутком цього Кураховського виступу, який є станом на зараз.
Також, пане Олександре, попрошу вас відреагувати на те, що мережею цього тижня ширилася активна інформація про те, що нібито росіяни готували чи готують наступ на Запоріжжя. Там йшлося і в статті The Economist, що у Запорізькій області починаються бої за те, що, на думку української розвідки, буде штурмом столиці області і важливого промислового центру. У Росії на півдні немає достатніх сил, щоб провести наступ на Запоріжжя, вже потім додавав пан Коваленко. Пан Андрій Коваленко, да, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони. Все ж таки, було дуже багато такого скепсису стосовно цього. Як ви це прокоментуєте? Чи виправдане це занепокоєння стосовно саме Запоріжжя? Ні, скажу так, Запоріжжя, саме я обласний центр, на сьогодні не може бути окупований російськими військами. Нема ресурсу відповідно. Тут я повністю з Андрієм Коваленко погоджуюсь. Тобто нема цього потенціалу. Що можуть росіяни зробити? Вони вже це роблять. Вони поступово готують умови і фактично через деякий час каталізують свої наступальні дії в районі Роботинського виступу для відкриття Рігівського напрямку, розширення зони контролю в районі Гуляй-Поле, а також на межі Запорізької та Донецької області, це Времівський напрямок, по Великій Новосілці. І вони вже це роблять, тому що в районі Великої Новосілки вони розширюють зони контролю, вони просуваються і наступають. Це правда. Але говорити про наступ на саме Запоріжжя та окупацію Запоріжжя, в них і близько не вистачає, в них близько нема того ресурсу, якого було б достатньо для проведення настільки масштабної операції. Це великий індустріальний центр, тому це не так просто. Для цього їм потрібно хоча б 200-300 тисяч особового складу як єдине ударне угруповування. А його там просто нема. І була інформація від Пентагону, що Сполучені Штати щотижня відправлятимуть Україні зброю, щоб встигнути використати понад 7 мільярдів доларів до закінчення президентського терміну Байдена. От, сподіваємося, що так, як вони анонсують, так і буде, звісно ж таки. А не пане Олександре, як це може позначитися на фронті і питання коли? Тому що це все ж питання ще й логістики, який займає певний час, так? І взагалі є у вас певний оптимізм стосовно даних повідомлень? Ну, стосовно того, що вони будуть намагатися освоїти ці 7 мільярдів до кінця цього року, це позитивний сигнал. З іншого боку, я нагадаю, 2023 рік, січень, пакет допомоги від США, в якому декілька сот бронетранспортерів М1117 повинні були бути відправлені в Україну. Коли ми їх побачили? Ми їх побачили десь навесні 2024-го. Тому все, що ми будемо бачити в пакетах допомоги за листопад та за грудень 2024-го, я не можу вам нічого обіцяти, гарантувати чи казати, що ми це побачимо вже в січні або в лютому 2025-му. Цілком можливо, ми це побачимо взагалі в 2026-му. Це США. З їх бюрократією та іншими дивними рисами, які не відповідають країні, яка дійсно намагається займати позицію світового гегемона. Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. Пане Олександре, дуже вдячна вам за цю розмову. Принагідно рекомендую вам, друзі, підписатися на авторський телеграм-канал Олександра Коваленка і так само на ютуб-канал «Сейчас», щоб бути з нами і нічого не пропускати. Бережіть себе і до зустрічі. Все добре.